ваша небайдужість та ваш вогонь у ваших вільних серцях дають мені неабиякі сили та підтримку. Саме цими словами надихнув Іван Говбел учасників марафону. Зареєструвалися, отримали прапорець і стартували. 135 людей вирішили взяти участь у забігу. Серед них – небайдужі ужгородці, спортсмени, працівники міськради, поліцейські, зелені берети. Останні до фінішу прийшли з троєм. Це якби прийнято у військових, так своїх на полі бою не покидати. 2 кілометри – дистанція забігу підтримки та 4 – основний забіг. Кубок переможця серед чоловіків отримав Василь Дьордь. Нести уклад для підтримки військовослужбовців, які зараз віддають життя за нас з вами, за нашу батьківщину на сході України. Переможницею серед жінок стала Мирослава Яцола. Дівчина в таких забігах бере участь не вперше. Взагалі я дуже люблю такі забіги, і це перший мій забіг на 4 кілометри 200 метрів. Заодно тим самим допомогти бійцям. Крім найшвидших бігунів, нагородили найстаршого, наймолодшого учасників та візочників, котрі з власної ініціативи вирішили долучитися до акції. Мінімальна сума для участі у забігу – 30 гривень. Цієї суми буде достатньо з одного учасника, але були люди, які кидали набагато більше в скриньку для пожертв. За кілька годин волонтери підрахували зібрані кошти – 5 589 гривень, 5 євро та 150 гривень на банківську карту із коментарем «Я теж хотіла бігти». Ця стоянка нагадує кладовище автівок. Їх вилучили у Закарпатті за несплату кредиту, аліментів, борги підприємства та навіть злочинну діяльність. Зараз тут майже 2,5 сотні автомобілів. Та лише половина з них придатна для подальшої експлуатації. На наших номерах людина безперешкодно може придбати, навіть якщо потенційний боржник не віддав, а так зазвичай дуже часто буває технічний паспорт або ключі, він може зробити дублікат в МРЕО і відповідно так само дублікат ключа і на слідуючий день вже їздити. З машинами, які перебувають на реєстраційних номерах іноземних держав, трошки важче, тому що більшість цих машин – це все були завезені злочинним шляхом. Арештоване майно, що не реалізували на електронних торгах, у справному стані держпідприємство передає за безоплатною допомогою різним організаціям. До прикладу, за 2 роки військові таким чином отримали майже 1000 автівок. Це майно, яке вилучене у боржників у виконавчому провадженні, тобто, можливо, там фізична особа за кредитом була винна, або підприємство не розрахувалося з іншим підприємством, його вилучають це майно і передають через державну підприємство СИТАМ. Якщо не знайшлося покупця за реальну ціну, то це майно краще передати на отікі такі благодійні цілі. Потреба у транспортних засобах на передовій виникає постійно, розповідають військові, адже авто в умовах війни знищуються ворожими снарядами. Цього разу захисникам передали 4 машини. 2 мерседеси «Спрінтер» тепер допомагатимуть 128-й бригаді. На таких мерседесах, зараз як він є в такому вигляді, можна перевозити різні продукти або якісь прилади для забезпечення життєдіяльності, а в разі його укомплектування для перевозки для транспортної перевозки на ньому можна буде також транспортувати осіб. І в крайньому випадку на ньому можна транспортувати також поранених бійців. Цей «Фольксваген» поїде до Хмельницького, а ця автівка бізнес-класу обслуговуватиме потреби військової частини в Рівному. В середньому таке вживане авто на українських номерних знаках коштує щонайменше 500 000 гривень. Зараз воно возитиме командування або ж особовий склад військової частини. Дані автомобілі можуть суто використовуватися, тобто безоплатні передачі не можуть бути використані для того, щоб хтось з чиновників їх банально продав або якимось чином використовував в особистих цілях. Так, це контролюється. Дана інформація вся розміщується у нас на сайті. Всі автівки мають особливу відмітку, що їхнє подальше відчуження можливе лише після сплати всіх митних платежів, сума яких фактично не менша, ніж вартість нової машини.